Торговельний центр у Рівному горів через підпал. 30-річний рівнянин хотів спалити сміття, а вогонь перекинувся на магазин. Нагадаємо, вночі 5 січня почав горіти великий торговий центр, що знаходиться на вулиці Коновальця в обласному центрі. А саме зайнялися зовнішні кондиціонери. Протягом 15 хвилин пожежу вдалося приборкати, завдяки чому всі торгові заклади центру та їх майно було врятовано. Вогонь встиг лише пошкодити зовнішню обшивку будівлі площею до 50 квадратних метрів та компресори кондиціонерів і холодильних установок, які знаходились на вулиці. На місці події слідчо-оперативна група встановила, що до пожежі причетний 30-річний рівнянин Леонід. Чоловік перебуває у медиків на обліку як психічно хворий. Як стверджує Леонід, він хотів підпалити сміття, що знаходилось поблизу торгового закладу, проте полум'я перекинулося на сам заклад і внаслідок чого сталася пожежа. Наразі відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За частиною 1 статті 194 відкрите кримінальне провадження. Це умисне пошкодження майна. Проводиться розслідування. Суму збитку, завдану торговому закладу, правоохоронці не називають. Кажуть, його відшкодує чоловік, який спричинив загорання, або його рідні.